Параграф 48. Заповідники, заказники, національні парки Держава оберігає ділянки суші і водного простору, природа, яких має особливу природоохоронну, наукову, естетичну та іншу цінність. Це її природничо-заповідний фонд. Він охороняється законом. До нього належать природні заповідники і біосферні заповідники. Національні природні парки Заказники та інші всі вони використовуються в природоохоронних науково дослідних, оздоровчих, освітньо-виховних цілях. В Україні існує 20 заповідників, 303 заказники, 17 національних природних парків. Заповідники України їх створюють з метою збереження у природі певних видів організмів і проведення наукових досліджень. Основними завданнями природних заповідників є збереження типових або унікальних на їх території живих організмів і об'єктів неживої природи, проведення наукових досліджень і спостережень за станом навколишнього природного середовища, поширення екологічних знань. Серед 20 заповідників України найбільшими за територією і масштабами наукових досліджень є Асканія Нова, Чорноморський, Дунайський, Карпатський Кримський. Заповідники природоохоронні території, створені для збереження видів, організмів та виконання наукових досліджень. Заповідник Асканія Нова Унікальний куточок природи в Херсонській області, своєрідний музей під відкритим небом, де збереглися неораний степ, стародавні кругани, раніше створені жителями цих земель, кам'яні статуї. Це перший заповідник України, закладений понад 100 років тому. На території заповідника розташований Український науково-дослідний інститут тваринництва степових районів імені Іванова. Асканіанова. Із часу заснування заповідника і до наших днів у ньому існує зоопарк Осканіанова. Він є одним із найкращих у світі. Щорічно його відвідують майже 70 тисяч осіб. У зоопарку утримується 114 видів тварин, у тому числі такі, що перебувають під загрозою зникнення. В Асканії нові розводять і вивчають копитних тварин степів, саван, постель і гірських районів, навколоводних птахів та рідкісних птахів степу. Площа заповідника майже в 40 разів більша за площу Києва. У заповіднику близько 1300 видів тварин і 480 видів дерев, кущів, трав. Із занесених у червону книгу рослин тут ростуть ковила українська, рябчик великий, тюльпан Шренка, тюльпан Скіфський, який, крім Асканії, ніде не трапляється. Дунайський заповідник створений для охорони водноболотних екосистем, тут зберігається унікальний куточок природи з колоніями різноманітних птахів на морських мілководях, величезні за площею зарості очерету, лілій і водного горіха. Найбільший за площею Чорноморський заповідник створений для охорони гніздових і перелітних птахів, а також причорноморських степів і солончаків. У карпатському заповіднику збережені екосистеми, де живуть ведмідь бурий, кіт лісовий, саламандра, плямиста, рідкісні види кажанів. На його території ростуть рідкісні рослини, серед них є ті, які занесено до червоної книги. Це лілія лісова, нарцис, вузьколистий, сон білий та інші. На території заповідника є унікальний куточок, що зветься долиною нарцисів. Цю рослину в заповідних умовах вдалося зберегти у великій кількості. На території заповідника працює єдиний в Україні музей екології гір та історії природокористування Карпат. ЗАКАЗники. У заказниках здійснюють охорону певної ділянки екосистеми, наприклад, ділянки зростання рідкісних рослин чи мешкання якогось виду тварин. Тут може проводитись господарська діяльність, що суперечить цілям і завданням заказника. Кожна область України має свої заказники. Заказник Брище створено в 1964 році у Березнівському районі Рівненської області з метою охорони та збільшення чисельності бобрів. Прикладом заказника державного значення, створеного в 1974 році для охорони занесеної до червоної книги України сосни кедрової європейської, є заказник органи. Він розташований у Тячівському районі Закарпатської області. Деревам тут понад 180 років окремим до 280-300 років. НАЦІОНАЛЬНІ природні ПАРКИ. Як і інші охоронні території, їх створюють з метою збереження та відродження природних багатств держави. Це мальовничі куточки природи, призначені для ознайомлення жителів країни з її видатною природною спадщиною. У парках вдається краще зберегти рослини, тварини, гриби. До парків прокладено туристичні маршрути, організовуються екскурсії. Відомі на всю Україну такі національні парки: Карпатський, Шацький, Синевер, Подільський. Товтри Яворські, Сколевські, Бескиди та інші. Нещодавно в Києві створено національний природний парк, Голосіївський парк імені Максима Рильського. Великі площі тут займають штучні насадження дерев, каскад ставків, ділянка вільхового лісу.